Продовжуємо досліджувати парадокси сучасної України, де війна з Росією відбувається під час підписання із росіянами нових вугільних та газових контрактів, де завзяті сепаратисти можуть спокійно обідати у найдорожчих ресторанах столиці. В таких умовах ми не могли пройти повз розслідування наших колег з журналу «Нове время». Журналісти зробили матеріал про тих, хто грабує країну, яка вмивається кров'ю своїх солдат та невинних жертв, і назвали їх красномовним словом «сволота». Ми теж вирішили не лишатися осторонь і додамо до списку колег ще декілька прізвищ справжніх моральних виродків, які наживаються в час лиха та страждань. Революція хитрості. Справа сім'ї Януковича живе та квітне. І продовжують її міністри, яких ще вчора обрав на ці посади Майдан. Ви тільки вслухайте всі цифри. Лише за минулий рік 1 мільярд гривень висмоктило з бізнесу Міністерство агрополітики. І це лише за отримання карантинного сертифікату з перевезення зерна всередині країни. Такий сертифікат – суто український винахід. В інших країнах про таке навіть не чули. Ви скажете, перегиби на місцях? Ні, система. Знаєте, що таке фітосанітарний сертифікат? Міністр Ігор Швайка знає. Адже його підлеглі заробили на цьому ще 1 мільярд гривень. Звідки ми це знаємо? Це інтерв'ю Айвараса Абрамовичуса українському виданню «Нове время». Ну, даруйте мені слово, це обслуговували попередню владу, роблячи начебто громадські одобрянці. Вони залишаються і сьогодні. Поїхали далі. Держсільгоспінспекція. Кабмін хотів ліквідувати її ще півроку тому. Але міністр агрополітики рішення не підписав. Чому? Тому що кожна з хлібних посад може принести на гору великі кошти. Вже не кажучи про посади керівників держпідприємств, таких як «Артемсіль» та «Державна зернова корпорація». Подейкують, таке тепленьке містечко коштує кілька мільйонів. Далі ще цікавіше. Повідомляє замглави фіскальної служби Володимир Хоменка. 200 мільйонів гривень вкрало у держави держпідприємство «Укрспирт». Як? Дуже просто. Воно закупало зерно та кукурудзу по завищеній ціні на 25-30%. Ви думаєте, хтось поніс за це відповідальність? Ні. Обидва екс-керівника лягли на лікарняний. А згодом і один з них утік до Криму. Генпрокуратура. Браво! Мінекології також не відстає у грошових перегонах. Мільйони то заробляють на імпортерах, яких змушують платити збір за утилізацію відходів. Розмитнити вантаж без цього дозволу неможливо. На ці гроші давно мали б бути збудовані мережі переробних підприємств. Українська власність екс-міністрів Захарченко, Ставицького та Злочевського вже не раз змінила власників. А втікачу Миколі Присяжнюку суд благополучно повернув 2 мільйони доларів, які знайшли при обшуці у його сестри. Нічим не гірший за попередників і сьогоднішній заступник генпрокурора. Олегу Бочуну, згідно декларації, надарували подарунків та призів на суму 6 мільйонів гривень. Яка фартова людина на фартовій посаді. Колишній заступник прокурора Луганщини Сергій Бєсєда, замість того, аби підпасти під люстрацію, призначений прокурором Луганщини. Сергія зв'язує достатньо близькі взаємоотношення з цілим рядом луганських сепаратистів, в частності з недовесом. Да. Прокурор області – це Сергій Бєсєда, представник апеляційного суду Чорнобривка. І лучшим другом цих людей є той же недовес, чоловік Єфремова. Люди, які можуть бути пов'язані з сепаратистами, займають надважливі посади в Україні, яка посилено бореться з зовнішнім ворогом. Ми запитали про дива законодавства у самого прокурора Луганщини. Ви теоретично повинні підпасти під... Ну, я написав заявлення на станцію, якби-то генеральна прокуратура, всі документи, вони рішають. А то есть, получается, ви учасник АТО? Да, в принципі, ви, мабуть, ну, ще не оформлено. Увага! Це надважлива інформація. Держфінмоніторинг передав правоохоронцям повідомлення про підозрілі транзакції на суму 133 мільярда гривень. Це третина держбюджету. Як результат, зі 133 мільярдів
бюджет повернули, слухайтеся, 380 тисяч гривень. Ця сміховинна результативність дорівнює ціні за 4 автомобілі марки «Жигулі». Це результат боротьби з корупцією в Україні.